працює з дітьми та для дітей. Саме такий девіз очільника Мукачівського дитячого будинку-інтернату Віталія Якимчука. За рік на посаді йому вдалося модернізувати заклад до невпізнаваності. Тепер тут гарні та просторі класи, сучасні приміщення, доглянута територія. Загалом установа відповідає європейським стандартам. Я хотів би досягнути, не можна в цьому навчальному закладі ставити якусь планку високу, щоб щось досягнути. Сама велика моя мрія, щоб вони були в теплоті, в чистоті, в мирі, щоб не знали, що таке реве сирена, тривога, щоб вони нормально харчувалися, щоб вони добре були одягнуті, щоб вони не знали якихось таких потрясінь, які їх тривожать. Першою проблемою, яку потрібно було вирішувати, стало енергопостачання. Адже у період блекауту живлення у закладі було відсутнє по 19 годин. Та у тісній співпраці з «Закарпатобленерго» тепер інтернат знаходиться на безперебійному енергопостачанні. Їсти варили на пристосованих на пристосованій печці, яка є. Люди приходили, поварив 2 години ночі або цілу ніч варили. На четвертий день після мого приходу через обласне обленерго було підключено наш дитячий будинок до цілодобового постачання електроенергією. Питання блекауту щезло. І станом на сьогоднішній день, зараз вже у нас буде 11,5 місяців перебування мого в цьому закладі, питання відключення електроенергії виникало лише тоді, коли проводились профілактичні планові роботи обленерго. Подбали і про альтернативні джерела живлення. Ми отримали від департаменту 2 генератори 15 і 20 кВт, підключили їх через ліцензовану фірму. Цю роботу нам оплатила благодійний фонд «Ніка», оплатила ці всі роботи 42 тисячі. Вдалося налагодити тісну взаємодію з благодійними фондами та організаціями. Зокрема, за підтримки волонтерів, що працюють на теренах краю з початку повномасштабного вторгнення, вдалося облаштувати санвузли, душові та створити гідні умови для проживання вихованців закладу. Були неісправні туалети. Завдячуючи нашій волонтерці Катерині Тереховій, через два тижні, чисто повних робочих 2 тижні у нас виникли нові туалети з витяжками, з вентиляціями, душовими кабінами в туалетах і біде для дівчат. Зробили проєкт цієї нашої бані душових, бо там зроблене теж так, по такій технології, щоб не було ні пару, вентиляція, витяжка. Роздягалки, сучасні меблі такі, що дитина прийшла, комфортно сіла у своєму шкафчику, має місце. Будинок-інтернат став домівкою для 110 українців. Проживають тут люди віком від 6 до 74 років. Та всі як один задоволені умовами у закладі. Кожний має свій куточок. Я раніше пробувала в Домбоках, то є теж школа. Я там пробувала, я прийшла сюди в 16 років. Його сусід пишаємо. Він для нас старається, бо ми мали і пенсію, і кормить нас файно. Ну, гріх би ми се жалували, бо приємний чоловік. Готуємося до свята Дня Миколая, далі готуємося до Нового року і утретє, до Різдва. Мені це тут подобається своєму інтернату, тому що тут до нас нормально все ставляться. Це нормальний заклад, директор до нас нормально все ставиться. Наш день проходить, вишиваємо, малюємо тільки. Я дуже задоволена цим. Тепер у закладі працює безперебійний інтернет, енергопостачання та завжди тепло. Подбали і про безпеку. Вдалося встановити пожежну сигналізацію, якої, до слова, в установі не було близько 20 років. Виділено 540 тисяч на найпростіше укриття. Виходячи з тих умов, які в нас є, з тих можливостей, які є, то зараз у підвалах, у стадії роботи, ведеться в 2 приміщеннях роботи, і 9 числа має бути перерізання ленточки, закінчення цих робіт по відкриттю найпростіших укриттів. У закладі не лише комфортно проживати, але й працювати. Як то кажуть, зразу видно нашу нову санчастину, яку ми тепер побудували за допомогою волонтерів нашого керівництва влітку.
ну, звичайно, це дуже покращило умови, тому що особливо для переселенців, які до нас поступили, вони з приміщень таких, ну, які ми могли створити, тісненьких, перейшли у просторі, сучасні. Працювати мені тут подобається, бо працюю вже давно з цими діточками. Потурбувалися й про забезпечення безбар'єрного простору. Значна кількість проживаючих тут маломобільні або ж пересуваються на візках. Тому у рамках державної програми вдалося облагородити інфраструктуру, а саме встановити бруківку та поручні. Закарпатська обласна рада виділила 1,5 мільйона на облагородження території, тому що наші діточки, особливо які внутрішньо переміщені, вони мають степень інвалідності другу групу. Вони тяжко переміщаються, або деякі взагалі не можуть ходити, а деякі взагалі на колясках. Так як у нас двір не був викладений, не облагорожений, і щебінь вони не могли ходити, завдячуючи рішенню обласної ради і рішенню Закарпатської військово-цивільної адміністрації, виділено було 1,5 мільйона на облагородження цієї території. Окрім забезпечення належних умов перебування, піклуються і про організацію освітнього процесу та дозвілля. Андрій Петьовка поставив, купив нам обладнання для того, щоб наші діти могли в клубі займатися музикою, комп'ютерними іграми. Він закупив комп'ютери, він купив обладнання для того, щоб можна було синтезатори. І є такі наші дівчатки, які грають, співають. У нас нема проблеми із учасниками художньої самодіяльності. Та наймасштабнішим проєктом стало будівництво стаціонару, що знаходиться на території закладу. Установу вдалося звести всього за 3 місяці. Ми порахували кількість наших дітей і житлова площа, а приміщення буквально всі пристосовані, то в нас не вистачало площі на одну дитину. Виникла ситуація, що треба терміново будувати медпункт на 2 поверхи, щоб там були свої ізолятори, щоб були декілька кімнат, щоб розгрузити ті кімнати, які перегружені. І ми це зробили. І теж завдячуючи нашій волонтерці Катерині Тереховій, яка душу і серце вклала в будівництво і профінансувала. Окрім будівлі, волонтери потурбувалися й про забезпечення технічного устаткування. Паралельно з будівництвом велось наповнювання цього медичного пункту, медичної частини, новим сучасним обладнанням. Тож через благодійний фонд Віри Брежньової і Світоліної паралельно працювали, і вони закупили нам все медичне обладнання, яке було необхідно. У будинку гарно, тепло, а головне – затишно. За рік роботи вдалося зробити чимало, та ще значна частина попереду. Віталій Серафимович зазначає, що робитиме чимало, аби вихованці закладу почували себе тут як вдома, у який щодня хочеться повернутися.